курців поменшало, а кошти у бюджеті збільшилися. Через підвищення акцизів на тютюнові вироби за 9 місяців цього року держава отримала на 7 мільярдів гривень більше, ніж минулоріч. До того ж, кількість проданих сигарет у порівнянні з 2020-м впала на майже 15%. Фахівці говорять, паління стає все дорожчим, тож стимулів кинути курити або взагалі не починати у населення побільшало. Усі подробиці далі. Ще наприкінці 2017-го Верховна Рада ухвалила план підвищення акцизів на тютюнові вироби. А минулого року нардепи внесли до нього важливі зміни. Тютюнові вироби для електричного нагрівання прирівняли до звичайних сигарет. Це дозволило перші зробити менш доступними для населення, особливо для молоді. А також збільшити надходження до держбюджету. За 9 місяців вони вже зросли на майже 19%, тобто на 7 мільярдів 300 мільйонів гривень. Рішення щодо підвищення акцизів на ТВЕНи абсолютно правильно. Ми, держава, виграла значні кошти від цього рішення. Я думаю, що до нового року вже буде більше 10, можливо, навіть і 12 мільярдів додаткових надходжень. До минулорічних змін в акцизах тютюнові вироби для електричного нагрівання оподатковувалися на вагу, а з 2021-го – за штуку. Через це їхня ставка зросла у 4 рази, тому їх ціна і пішла вгору. Крім того, під збільшений акциз потрапили і рідини для електронних сигарет. Вона ввела нарешті ці вироби, які набули епідемічного поширення серед дітей, хоч якось в юридичне поле. Тому що до цього вони взагалі були ніяк не врегульовані, і ми отримали епідемію. Через підвищені акцизи, як наслідок і ціни на тютюнові вироби, українці стали менше курити, зазначають фахівці. За 9 місяців цього року продали 24,5 мільярда сигарет. Це на 14% менше, ніж у 2020-му. Українці поступово кидають курити, зменшують споживання сигарет, це ми бачимо по продажам, а також зменшується поширеність коріння. Тому цей інструмент залишається ефективним і не тільки в Україні, а по всьому світу. Підвищення акцизів на тютюнові вироби триватиме в Україні й надалі. До 2025-го ставка щорічно буде зростати щонайменше на 20%. Таким чином заплановано досягнути мінімального європейського рівня оподаткування сигарет.